Вітаю всіх, хто нас дивиться. Майдан як історична традиція. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Вітаю вас. Отже, Майдан – це наш український феномен. Так, Майдан не є якоюсь такою технологією, яка була занесена нам ззовні, і російська пропаганда постійно наголошувала на тому, що це була якась американська західна технологія. І якщо сьогодні подивитися уважно на всю історію України, то можна знайти безліч прикладів такої форми боротьби і такої форми самоорганізації, як Майдан. І фактично можна говорити про те, що український Майдан є певною генетичною пам'яттю українського населення. Напевно, ще з часів Київської Русі Майдан був тою формою самоорганізації, самоуправління. Найбільші рішення виголошувалися саме на Майдані. І пізніше ми знаємо і про гетьманів, і князівські грамоти, і гетьманські універсали, і Переяславська рада. Це все відбувалося саме на Майдані. Сама Запорізька Січ – це теж якісь певні формі прообраз Майдану, тому що на Січ тікали люди, які не могли терпіти ось того гніту. Там відбувалася самоорганізація, вони, відповідно, створювали свої і загони самооборони і формувалися як господарська одиниця і адміністративна одиниця. І це була форма протесту населення України тому гнітові, який відчувався постійно всю нашу історію. Тобто це відпрацьовувалося роками, століттями. І ви кажете, генетична пам'ять. Наскільки схожі, скажімо, в деталях методи боротьби, які використовуються тепер в 21 столітті, використовувалися українцями на майданах, і ті методи, які справді існували одне, два, три століття тому? Ну, сучасна форма боротьби, ненасильної боротьби, захоплення влади – це 20-те століття, саме після Другої світової війни. В Індії ми знаємо цей рух ненасильства, який очолював Махатма Ганді. Пізніше він поширився і на Америку, і на інші країни світу. І, чесно кажучи, і оцей ненасильницький супротив владі, яка була злочинною, вона був характерний для багатьох країн, але чим жорсткіший був режим, тим, скажімо, більше таких форм боротьби. І саме для українців, які знаходилися в таких дуже скрутних умовах, ця форма була чи не єдиною формою боротьби проти влади. А в цілому я хотів би сказати, що Євромайдан став ланкою одним із етапів Великої української революції, дехто із істориків, політологів називає тої революції 89-91 років, який триває по наші дні. І ще із часу отримання незалежності, і там ми можемо згадати революцію на граніті студентів, а студентство завжди було такою самою найбільш рушійною формою чи частиною суспільства. Можемо потім згадати і помаранчеву революцію, і революція 2013 року, революція гідності. Фактично все йшлося про одне – про справжню, а не псевдонезалежність, про демократію і можливість відірватися десь від того впливу, російського впливу, на жаль, якого, скажімо, ми ще і далі не мали б можливість от в геополітичній перспективі самі розпоряджатися своєю територією, своїм майбутнім, і бачимо своє майбутнє у європейських спільностях. І бачимо, що назад шляху не буває. Тобто оця революція десь в якійсь мірі, я би казав би так, що Майдан, він ще зараз триває, і ці події ще далі будуть продовжуватись, тому що тої мети не досягнуто, проти чого люди повставали, скажімо, мети ще не досягнуто. Які були такі яскраві історичні приклади в 20-му, наприклад, столітті того ж Майдану, але такого локального?
Для мене особисто прикладів було б дуже багато. Я б міг би розказувати і революцію під проводом Богдана Хмельницького. Це теж був своєрідний Майдан проти польське панування, проти польського панування. Можна було говорити і про інші форми боротьби. Але сьогодні я хотів би розказати про невідому революцію, повстання в'язнів ГУЛАГу, яка відбулася, скажімо, це було 53-54 роки, в місцях позбавлення волі політичних в'язнів, в першу чергу таборах ГУЛАГу, де дуже яскраво прослідковуються певні особливості і історичні паралелі. Треба сказати, що війна закінчилася в 45-му році, хоча і територію України більше звільнили в 44-му році, і відбувся і Нюрнберзький процес, на якому засудили фашизм і концентраційні табори, але у переможців була, звичайно, своя правда, і в таборах ГУЛАГу сиділи не тисячі, а мільйони людей, і відповідно, вони носили на собі не прізвища, а номерні знаки, які розміщувались на руці, на нозі, на плечах, не було прізвища. І люди були доведені до відчаю, голодом, тими поневіряннями, пухли, вмирали. І особливо це стало приводом смерті Сталіна в 53-му році, коли радянська влада пообіцяла і почала таку форму амністії, але в першу чергу амністувалися кримінальні злочинці, але політичних не чіпали. І після ось цих подій, після смерті Сталіна, було звільнено більше мільйона в'язнів, але політичних в'язнів не чіпали. І тяжка праця привела до ось таких масові смерті людей, привели до такої форми протесту, це повстання. Зараз хочу сказати про те, що... треба наголосити, що це, ну, власне, тому і тих людей, політичних в'язнів, і саджали, напевне, в тюрму, в ГУЛАГи, тому що це були люди, здатні до протесту. Але там вони теж спромоглися на протест. Розумієте, тут складається якась дуже така парадоксальна ситуація. Уявіть собі, наскільки це було важко в умовах табору, де регламентувалось повністю все життя людей, і люди були доведені голодом до крайньої ситуації, і в цих умовах підняти повстання. Підняти повстання, більше того, вигнати владу, військо із цього табору, на що надіятися, які вимоги висувати, як боротися за своє майбутнє. Це був своєрідний акт відчаю. Я хочу назвати цілу низку повстань, але найбільше з них були Норильське, Воркутинське 53-го року і Кінгірське повстання 54-го року. Наприклад, повстанці у Норильському концентраційному таборі 61 день трималися без влади, а повстанці в Кінгірі, в Казахстані, вони трималися 40 днів без влади, тобто без тих охоронців, і створили свою систему самоорганізації. Від 60 до 80% людей, які сиділи в цих таборах, це були українці. Там дуже багато було тих, хто були покарані за політичні свої переконання. І, відповідно, вони змогли в цих складних умовах самоорганізуватися і створити таку систему, яка дала можливість, скажімо, вчинити певний протест проти влади. Дуже багато було там наших вихідців із Тернопілля, є їхні спогади. І хотілося сказати, що коли читаєш оці події, то дуже переймаєшся, ну, скажімо, страшно стає, коли особливо, я вчора читав черговий раз перечитував події Кінгірського повстання, ну, прямо дуже важко переварити, як це людям вдалося в цих складних умовах це все зробити. Ну, я б хотів би сказати, що повстання почалося із того, що охоронці безпідставно заставляли падати в болото, лежати годинами, не вставати. І хто не вставав, вони відкривали вогонь. Переповнила чашу терпіння Великдень 54-го року, коли 15 травня йшла колона хлопців, чи чоловіків, і жінок, і хтось крикнув «Христос воскрес!» і відповів «Воістину воскрес!», а на це охоронці відкрили
вогонь, і люди загинули. Більше того, для того, щоб припинити оці заворушення на зоні, в цьому таборі, адміністрація з інших таборів перекидає додатково до своїх кримінальних в'язнів, які сиділи поряд із політичними. Ще й перекидали нових кримінальних злочинців, було перекинуто біля 600 кримінальних злочинців. Взагалі, щоб вони допомагали усмиряти. В радянських таборах була така дивна річ. Злодії рахувалися патріотами, а політичні рахувалися фашистами. І часто руками кримінальних злочинців додатково знущались над політичними і таким чином пробували якось налагодити владу. Так що вдалося, скажімо, тим повстанцям? Їм вдалося домовитися із кримінальними злочинцями, їм вдалося підняти повстання, створити страйковий комітет, їм вдалося самоорганізуватися, їм вдалося захопити зброю, це ж люди озброєні були, їм вдалося організувати всю систему самоорганізації. Це 40 днів треба було щось їсти, щось пити. Охороняти територію. Ну так. І тримати порядок на території теж. Це ж велика кількість людей. Окрім фактично цього, ви ж сказали, багато було криміналу. Була проголошена вільна республіка, і вони підтримували порядок, дисципліну. Там була своя моральність. Там практично за тих 40 днів не відбулося ні одного кримінального злочину. Священники проводили богослужіння, навіть відбулися два весілля, вінчали пари. Далі пробували проводити якісь переговори із владою. Що вимагали від влади? Вимагали, щоб припинили ось такі безпідставні покарання, щоб приїхав хтось із Києва, то перепрошую, з Москви, і подивились на їхні умови, і щоб поліпшили їхні умови праці. Щоб вони працювали не 12-14 годин, а ж працювали 10 годин на тих жахливих умовах рудників, де вони працювали. Вони випускали свою стінгасівку, вони пробували поширити інформацію за допомогою повітряного змія, поширити цю свою інформацію на навколишні якісь населені пункти і фактично пробували якось налагодити нормальне життя. Жінки займалися облаштуванням табору, готували суміші Молотова, готували якісь певні суміші для того, щоб наївні, на перший погляд, видаються там суміші скляних бутилок із піском, якісь залізні штирі, якими вони могли б оборонятися. Але ось таких от 40 днів привели до того, що навколо табір був оточений, були підігнані війська, більше 1500 військових було підігнано для того, щоб таборники не почули, що підходять танки, відповідно створювали певну шумову завісу, і підігнані були танки, і тоді, коли вони спали, в 4-й годині ранку почали штурм з усіх боків. Снайпери познімали вартових, і далі почали танками давити людей. Це було жахливе таке видовище. Пізніше в'язні згадували, що біля 700 чоловік було, ніхто ж не рахував, але біля 700 чоловік загинуло. Фактично, та небесна сотня, про яку ми зараз говоримо, яка загинула на Майдані, цих небесних сотень було в нашій історії дуже багато. Були випадки, коли дівчата бралися за руки і пробували зупинити ті танки, а танки не зупинялися і їхали по тих дівчатах. Коли з голими руками кидалися на озброєних, і їх масово там розстрілювали. Пізніше відбулися там переформатування того табору, людей було далі покарано, і далі вони відбували покарання в інших таборах. Тобто той масовий супротив, який змогли в цих складних умовах зробити повстанці ув'язнені ГУЛАГу, він чимось нагадує в певній мірі Майдан. Коли люди, доведені до відчаю, виходять, мирно протестують, мирно вимагають задоволення якихось своїх інтересів. Найнеобхідніших інтересів. І створюють систему самоорганізації, яка дає їй можливість вижити. І завдяки, на перший погляд, в літературі певний такий елемент трагізму, бо
Люди загинули, їх переформатували по таборах, і багато хто ще додаткові строки отримав, а хто просто загинув. Але після цього повстання, і після цих взагалі повстань, влада, радянська влада була змушена міняти режим. Вона була змушена ці табори закривати, вона була змушена переформатовувати способи взаємостосунків між в'язнями. І це було величезне досягнення. Тобто ті повстання все одно штовхали владу так, на пом'якшення, так, так, тобто, утримання багато, в'язнів. Багато хто зі істориків твердять, що саме ці повстання дали поштовх майбутній відлизі, яка буде потім, в 56-му році, Хрущов уже скаже про засудження культу особи Сталіна. І ті всі зміни Радянського Союзу, вони будуть саме викликані оціми формами ненасильницького протесту, які відбудуться серед в'язнів. Це урок, урок і нашим сучасним, скажімо, протестувальникам. Вони не брали зброю в руки і не могли мати великої там мінімальної зброї, якісь залізні штири, могли мати якісь там, ну, зробити кілька коктейлів молота, хоча очевидці говорять, що 3 танки із 5 були підбиті. Тобто люди жертвували собою і шукали можливості, як зупинити ці всі покарання. Але те, що можна досягнути успіху в такій боротьбі із владою, ненасильницькі форми зміни влади. І вони були успішними. І вони дали результат, як бачимо, для нинішніх майданів, тобто воно дарма не пройшло. Я дивувався, мені здавалося на перший погляд, от коли починалися ці всі події, протестні події, наскільки наші люди були самоорганізовані. І найбільшим досягненням це все-таки Майдану і тогочасного, і Майдану, які відбулися от останні роки незалежності, це самоорганізація, самопожертва людей. Коли, якби цим займалася влада, або якби займалася якась окрема кучка людей, то в них би нічого не вийшло. І зараз є приклади, коли пробують створити якісь штучні майдани і форми протесту, але вони не отримують підтримки у людей. А це була самоорганізація людей. І по великому рахунку, навіть те, що вони були придушені, все одно вони були успішними. Якщо опиратися на кількастолітню традицію Майдану, то можна сказати, що, дивлячись вперед, що Майдан як форма соціального протесту, політичного протесту, як самоорганізація людей, як висловлювання власної позиції, буде існувати? Буде існувати. Майдан буде існувати в нас всередині, він живий, він буде повторюватись доти, поки ми не набудемо міцного національного ґрунту і поки ми не утвердимося як нація, європейська нація. Тобто є мета, у людей є мета. І для досягнення є приклад, яким чином ми можемо самоорганізуватися, як ми можемо працювати. Нам іноді говорять про те, що в нас мало часу. У нас рік-два, мало часу для проведення реформ. Але є багато прикладів, коли за 3 місяці в Польщі були проведені реформи Балцеровича, були проведені інші реформи, які дали можливість суспільству легше здихнути і бачити надію. Ніхто ж не говорить, що треба вже зразу вирішити всі проблеми людей. Але Майдан – це є форма протесту, але це є можливість владі дати задуматися і шукати можливості, як мінятися. Дякую вам за цікаву розповідь. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові! Thank you.